І також у нас є спадкоємець, яке підприємство, яке має 2,5 для ВОЗ підвищеним вмістом органічних речовин. Трускавець починався з нафтусі. Тут дуже давно, багато десятків років назад була створена культурологічна наукова школа. І наука не стояла на місці. Ви знаєте, весь час, скільки дослідників в інституті вивчали нафтусю, і кожного разу знаходили нове для того, щоб пояснити механізм дії. Тому серед нас знаходиться член цієї наукової групи, кандидат медичних наук Попович Ігорькович. Я вас прошу більш подробно, розкажіть, будь ласка, про мінеральні води. Згідно концепції нашої школи, діючими началами на вкусі є органічні речовини, які попадають в воду при її контакті із породою. Ці речовини стають поживою для так званої автохтонної, тобто місцевої мікрофлори, яка специфічна для нафтусі. І частково переробляються, і в результаті утворюється своєрідний бульйон. 2/3 це незмінені органічні речовини нафтоподібні, і 1/3 це продукти переробки. Нами показано, що можна відтворити дію нафтусі на організм як піддосвітних тварин, так і людей речовинами, які екстрагуються із озоперіду. Тому в тому твердженні, що нафтуся і озоперід є сестра і брат, має і наукові підтвердження, тому що в обох тих лікувальних чинниках скавця є практично мені ті самі діючі начала, тобто нафтоподібні речовини. В середині 90-х років були знайдені термальні води з температурою на виході 41 градус, які залягають на глибині 1100 метрів. Це є добромні води, по яких є бальнеологічний висновок. Інститут ґрунтології Одеський дав. Це готовий, унікальний інвестиційний проект. Тому, якщо в залі є люди, які цікавляться розвитком цього, Свердловина знаходиться на незабудованій території і можна запросто там створити нашу сучасну львівську водолікарню. Це говорить через про це, що мінерально-сировинна база Львівщини є досить унікальна. Із 460-72 родовищ десь більше 43% це є паливно-енергетична сировина. Нафта, газ, кам'яне вугілля і все решта. Біля 35% це є будівельні матеріали. І майже 20% це є мінеральні води. Але як вони використовуються? На території Львівщини є понад 200 джерел і свердловин мінеральних вод. Але затверджені запаси лише по 20 родовищах у Карпатському регіоні. Я хотів ще раз довести учасникам форуму, що мінерально-сировинна база Львівщини, сьогодні йде розмова про Львівщину, про Карпатський регіон, досить унікальна. Якщо подивитися в відсотковому значенні, то десь більше 45% це є енергетичні ресурси. Це є нафта, газ, кам'яне вугілля, якраз те, що нам сьогодні потрібно. Десь більше 35% це є будівельні матеріали, це, що використовується в будівельній індустрії. І біля 20% це є мінеральні води. Але мінеральні води, на жаль, на сьогоднішній день не використовуються так, якби вони мали використовуватися ефективно, з певною програмою розвитку, з вкладанням грошей. Просто вони забираються як щось дармове і на тому чуть не бізнес хочуть зробити. Звичайно, що це буде дуже погана доля
такого ресурсу, якщо в нього не вкладаються кошти для відновлення. Тому я хотів звернути сьогодні увагу, що треба насамперед, щоб Трускавець мав статус курорту державного значення. Подивіться, як ми з'їжджаємо. Міжнародне значення, союзне значення, а тепер без значення взагалі. А закон про курорти 2000 року чітко говорить про те, як пройти процедуру, щоб отримати статус державного чи місцевого значення. Цим вже скористався Моршин. Сьогодні ми почули, що Моршин вже всі документи на такий статус подав. Що це дає нам? З одного боку, це дає можливість участь держави в розвитку такої природної рекреаційної території. Тому що розвиватися на власному бюджеті, чи розвиватися тільки на якихось там невеличких інвестиційних коштах, воно також не приведе до вирішення всіх проблем. А якщо це буде державне значення, то тоді можна запросто створювати державну програму розвитку мінеральних ресурсів курорту Трускавець, скажімо так. Чи державна програма розвитку курорту Трускавець, бо місто ще на рівні міської ради ще розробляє якісь програми, а от то, що стосується курорту, це є наш, так би мовити, містоутворюючий фактор. Тут ми поки що, по крайній мірі, я не знаю такої перспективи.